Дві прилуцькі недобудови – будинки по вулиці Олега Кошового, 8 та Індустріальній, 7 – незабаром можуть перейти у категорію новобудов. Про це депутати говорили на сесії міської ради. Довести справу до логічного завершення має намір одне з державних підприємств за кошти Міністерства оборони України. Для цього місто має надати підприємству право замовника будівництва. У нас державне підприємство, ми вугільне маємо. Ми пропонуємо, у нас є кошти, які ми не можемо сьогодні добудувати. Ми не можемо добудувати великі масиви, але ті, що сьогодні в наших силах, ми пропонуємо і просимо дати нам погодження. Для того, щоб ми все-таки завершили і в цьому році, щоб люди отримали вже і ордери, і квартири. Схема реалізації проекту проста. Підприємство за власний кошт проводить оцінку технічного стану і визначає ринкову вартість житлової площі. Опісля підписує з містом договір пайової участі, у якому зобов'язується віддати частину квартир, а точніше відповідну кількість квадратних метрів, місту. Загальна площа планується 1730 квадратних метрів, з них 15 квартир двокімнатних і 15 квартир трьохкімнатних, тобто, розумієте, ну тут або, ну я просто, мені зараз складно на око, немає оцінки, але або 9, наприклад, двохкімнатних, або 6 трьохкімнатних, двокімнатних. Тобто ми вам дамо метрами. Решту житлової площі у добудованих висотках Міністерство оборони залишає за собою. Ці квартири обіцяє передати прилуцьким військовослужбовцям, які стоять на черзі. Наша задача – здати вам цивільному населенню певну частку добудувати, а все, що залишиться, ми також передамо вам через голову ТЕУ і будете видавати уже військовослужбовцям, залишнім або там учасникам, усім тим, що мають на це пільги. Зводити багатоповерхівки будуть самі прилучани. Працюватимуть експерти з оцінки, фахівці-проєктанти, будівельники. Це ще один плюс від такої співпраці. По-третє, місто позбавиться від руїн, а відповідно і потенційної небезпеки. Це є міна, замедлює дійство. Там гуляють діти. Півтора місяця назад бетонна балка впала і тільки щасливий випадок не задавило декілька дітей. З першого погляду все добре, будинки отримають нове життя, а прилучане – довгоочікуване житло. Утім, у прилуцьких депутатів виникли деякі побоювання. Чи не обдурить людей і чи виконає свої обіцянки це підприємство? Обранці народу вимагають гарантії. У відповідь чують, такі будуть прописані у договорі. Ми всі на всі умови підемо для того, щоб забезпечити повні гарантії для міської ради. Я вважаю, що абсолютно прозорі повністю умови. З приводу договору про передачу функцій замовника, на ці має попрацювати і депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства і будівництва, і також зробити всі, можливо, всі депутати, які мають бажання до цього долучитися, зробити дійсно прозорий договор. За передачу функцій замовника будівництва депутати проголосували з поправкою. Договір про пайову участь має бути затверджений на сесії міської ради.